У 10 років привели Людмилу Кукліновську до секції веслування у мікрорайоні Соляні, аби дівчинці не було нудно. Так описує перше знайомство матір учасниці Олімпіади в Токіо Вероніка Кукліновська. Тоді майбутня спортсменка залишила заняття плаванням і повноцінно перейшла до іншого виду спорту. Вона говорить, люблю, коли гребеш. Вона каже, люблю, коли гребеш. Тобто ось такі відчуття тиші, природи найбільше їй подобаються. Коли вона на змаганнях, їй подобається ось цей ажіотаж, адреналін, улюблений спорт по суті. Першою тренеркою байдарочниці Людмили Кукліновської була Інга Моторна. Жінка говорить, вже на першому занятті дівчина могла двічі підтягнутися на перекладині. Була дуже енергійною в дитинстві, що приємно здивувала тренерку. Коли ми поїхали в табір, вона там набила собі синця. Бігла, змагалася там через канат. Ми їздили на змагання до Вінниці. Це у них була там вісімка, веслування в слаломі. Човник тоді теж був маленький, пробувала себе. Вона виступала на 2-3 роки старше завжди, випереджала свій вік. Сильні якості у неї. На тренуванні вона ніколи не викладалася так, як могла показати себе на змаганнях. Тобто на тренуванні вона плакала, я не можу, я втомилася, ви з мене знущаєтесь. А на змаганнях вона мобілізувалась і показувала результат на 3-4 голови вище, ніж могла це показати на тренуванні. Байдарочниця Людмила Кукліновська була підопічною в Інги Моторної до 13 років. Зараз її тренує Олександр Сімонов. Інга Моторна каже, з учасницею Олімпіади по сьогоднішній день підтримує зв'язок. Я очікую 5-6 місце на Олімпійських іграх, тобто ми вважаємо, що це реально. Якщо ж, звичайно, вони потраплять в призи, я вважаю, що це буде понад їх показань. Людмила Кукліновська 3 та 7 серпня братиме участь на змаганнях на байдарці-двійці та байдарці-четвірці відповідно. Представлятиме Полтавську область. За словами матері спортсменки Вероніки Кукліновської, у 2017 році байдарочниця змінила спортивну приписку у зв'язку з неналежним фінансуванням у Миколаєві. Вероніка Кукліновська розповідає про враження доньки від отримання олімпійської ліцензії. Довольні всі були, звісно. Задоволені були, звичайно. Там спочатку було спірне питання. Вона з напарницею була у двійці, отримала ліцензію, але напарниця була у четвірці. І оскільки привілегії йде четвірці, двійка не отримала одразу ліцензію. Це вже потім комітет вирішив і дали ще додаткову квоту. Це було вже через 2 тижні. Вона вже вдома була, їй зателефонували і сказали. Так, вона була дуже задоволена. Буду, звичайно. Не виходить не дивитися. Усе одно хвилюєшся. Буває так, що не дивлюсь, коли в них там за часом змагання, а потім через 5 хвилин усе одно дивлюсь повтор. Олександр Гресь, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.